всі продовж фігу. Це добрий я збігу. Ліра, збігу! Це як вікри для душі. Ліра, збігу! Разом з нами по житті. Ліра, збігу! Сама краща світі. Ліра, збігу! Фінал, я теж. Тому, дорогі друзі, надіюся, що переможе сьогодні найкращий, найвеселіший. Всім гарного вечора і журі, і глядачам. Дякую! Трішки світліший. А коли я приїхала додому, то бачиш, мені до обоїв взагалі не підходить. Ну, як ви це собі представляєте? Ну, як? Забирайте його, віддайте мій павербанк. Я другу варіант. Давай. Часто турагентства рекомендують не найкращий вихід, не найкращий відпочинок. Так, ага, значить, хмельник одного відправив пару, хорошо, трускавець також відправив, ще би якби в Африку когось відправити. О, точно мені на бритбалку би дали. Добрий день. Добрий день. Знаєте, в мене з хлопцем скоро річниця, я хочу влаштувати його романтичну подорож. Знаєте, якраз є путівка до Південної Африки, да-да. Люди дуже довольні, деякі навіть там залишаються. Жити? Ну так, да, жити. Тур на 9 днів. А на чей? Там краще не спати. Скажіть, будь ласка, а що найперше треба знати по прильоту на місце? Отче наш. Що? Нічого. Мене найперше цікавить, які там готелі. Скільки там зірок? О, ви знаєте, там багато. А ще якщо хмаритко розійдуться, то ще більше порахувати треба. Скажіть, а там в готелях роблять оцих лебедів з рушників? Там наоборот. Зараз покажу. Все, гей. Рушники пішли, я вам. Іди, макрове! Ну що, за ними, так? Знаєте, ви таке говорите? Там точно люблять українців? Ну, звісно ж люблять! Ми ж українці багато їмо і повільно бігаємо. Я, якщо чесно, трошки боюсь. Це ж все-таки Африка, там багато таких тварин. Та їх можна на пальцях переховувати. Дивіться, значить, лев, тигр, гепард. О, віносорог! Я просто ще з носорогом не зустрічався. Да. А чуєте, а ви вмієте з лука стріляти? Ні. Не вмієте. О, так. Добре, а це паличка від когось цього розжигати вмієте? Ні, не вмієте. Теж не вмієте, так? Да? Тоді я пишу путівочку на 3 дні, будь ласка. А ви звідки? Ми з Бучача. Ой, та ви ж і там відпочинете! Сьогодні в нас остання гра з Сашою Теречуком. Саш, скажи в кінці якусь мудрість. Ну, я хочу побажати, щоб завжди у кожного, хто є в цій залі, на цьому сцені, були світлі думки, ясні дні. Ну, як було тут жити в Тернополі? Я звідси, але жити тут як вінничанин. Ага, і щоб ви ніколи не працювали по-чорному. Фокс ПП, Джастін, Саша Теречук. Дякуємо, з любов'ю з берегів Южної Африки. Тернопіль, дайте шуму! Thank you.
Клас! Дякую, дуже непоганий виступ. 3 бали, 2 бали є. Вже є 2. Час пішов, і ми чекаємо ще. 2 бали, там всі ще за 3. 3 бали. 3 бали, поки що можна підтримувати, глядачі, ну, 4 бали. 5! Перший максимум в сьогоднішньому фіналі. Вітаємо вас, хлопці! Вітаємо, Санечка! Біжи, біжи, біжи! Вони в мене просто гурмани. Боря, Боба, печі, Боря! Чанин робить вареники для мексиканської мафії. Що в якій країні народиться дитина, та те і громадянство вона отримає. Отож, десь на дорозі в Європі. Таня, а ми утюг точно виключили? Хата ж згорить! Яка хата в нас громадянство горить? Я ж тебе просила нормально, давай вийдемо швидше. Ну я резину міняв. Щось ти пізно почав про резину то думати, а? Не сварися, от скажи, чи ти кого більше хочеш? Хлопчика чи дівчинку? Дівця! Щасливе майбутнє для своєї дитини. Що, контрабанда? Як я не додумав?